Вісьмох молодиків, які за вказівкою Росії влаштовували заворушення в Україні, затримали співробітники СБУ. Про це сьогодні на брифінгу повідомив голова Служби безпеки Василь Грицак. За його словами, спецслужби мають інформацію ще про 40 провокаторів, зокрема, й акції в Рівному. Нагадаю, 10 травня там влаштували мітинг із закликами створити окрему республіку. В СБУ з'ясували, що керував заходом лідер партії «Наш ДАК» Микола Дульський, який зараз переховується у Москві. Також очільник СБУ назвав організаторів так званих цукеркових акцій в магазинах «Рошен». Грицак вважає, за антипрезидентськими провокаціями стоять екс-регіонали Володимир Олійник і Андрій Клюєв, а також лідери так званого антимайдану Олександр Зінченко і Юрій Кот, які втекли до Росії. Саме звідти надходять докладні інструкції і гроші для провокаторів.